Один рік до початку чемпіонату Європи, що пройде на полях України та Польщі. Саме до цієї дати було приурочено прес-тур харківськими об'єктами майбутнього Євро. Такі заходи, під час яких ознайомлювальні екскурсії проводить особисто генеральний інвестор та координатор підготовки міста до Євро Олександр Ярославський, вже стали приємною традицією. Але цього разу коло тих, хто їздив об'єктами Євроформу, було значно ширшим. Разом із традиційним гостем Маркіяном Лубківським та великою кількістю вітчизняних журналістів перевірку готовності об'єктів до чемпіонату провели операційний директор УЄФА Мартін Кален та журналісти з багатьох європейських країн. Я мав інформацію, що у Харкові все будівництво йде дуже швидкими темпами, але те, що я побачив на власні очі, мене просто таки вразило. У вас дійсно зроблено дуже і дуже багато, і я радий, що став, так би мовити, частинкою всього цього. Сам же генеральний інвестор та координатор підготовки нашого міста до Євро-2012 Олександр Ярославський відверто зізнається, що якби не улюблений їм та всіма харків'янами клуб «Металіст», можливо, і не було б настільки масштабного будівництва. Не знаю, так ли бы я делал. То есть это явилось таким катализатором, как бы стимулом. Така велика делегація на чолі з Олександром Ярославським у ході тригодинної екскурсії побувала на будівництві готельного комплексу «Харків Пелес», стадіону «Металіст» та тренувальній базі у селищі Високому. Окрім того, вже перед самим вильотом додому всі мали можливість пройти всі необхідні ступені контролю для внутрішніх вильотів у міжнародному аеропорті Харків. Проїхавшись по всіх місцях та оглянувши красень готель, затишну базу, ультрасучасний стадіон та аеровокзал, журналісти та футбольні чиновники отримали всю необхідну інформацію стосовно будівництва об'єктів чемпіонату Європи, що стартує влітку наступного року. Ну, во-первых, появился великолепный аэропорт, которого до этого времени не было. Появился стадион, которого тоже не было. Появится отель, которого не было такого уровня отеля. И появилась команда. Появилась у людей та радость, которая у болельщиков, которой они могут гордиться и радоваться. Звичайно, всі слідкують, як йде будівництво у містах, що за рік прийматимуть таке масштабне футбольне свято. Насамперед, з різноманітних фото та відеоматеріалів. Але побачене безпосередньо на місці вразило всіх. Готельний комплекс «Харків Пелес» будується дуже швидкими темпами. Зараз вже повним ходом ідуть роботи у середині будівлі, а ззовні майже повністю завершене облагороджування прилеглої території. Тож 5 грудня всі харків'яни та гості міста отримують п'ятизірковий готель європейського класу. Будівельники звітують, зробили вже дуже і дуже багато, адже працюють у три зміни, без вихідних та свят. На сьогоднішній день ми можемо констатувати факт, що зі сторони площі Свободи, благоустройства, выполнено на 90%. Окончены работы по устройству портала, двух основных лестниц, лестничного каскада. Оканчивается реставрация главного вентиляционного ствола метрополитена. Выполнено обновленный фасад Академии Говорова. В планах благоустройства к 23 августа окончить все благоустройство вокруг нашего здания. Что касается самого здания, на сегодняшний день уже ведутся работы по окончанию кровли. Устанавливаются последние элементы металлоконструкции, это фермы козырька. Максимум 15 числу кровля будет выполнена. И где-то до 25 числа уже башенный кран основной будет демонтирован. Внутри работы идут по плану. Ведутся работы нашими основными подрядчиками по отделке внутренней. Это фирмы Аяла, английская фирма, и немецкая фирма Дензе. На сегодняшний день, включая 9 этаж, выполнены междукомнатные перегородки и готовится уже под отделку, под шпаклевку.
Побачили гості учбово-тренувальну базу у селищі Високому. Олександр Ярославський показав нині існуючий комплекс, що включає корпуси для проживання першої та молодіжної команд клубу, 4 поля з натуральним та штучним покриттям та повний комплекс для усіляких реабілітаційних заходів. Ну і, звичайно, друга черга бази, що якраз будується. Тут також, як і на будмайданчику Харків Пелес, все йде наполеонівськими темпами. Вже зараз гостям відкрився вид майже готових корпусів котеджів. Звичайно, ще треба дах до ладу довести, надати майбутнім будиночкам естетичного вигляду і виїзну дорогу побудувати, але те, що є вже зараз, спонукає тільки на позитивні думки. Перед нами стояла задача не тільки качественно, але й швидко проделати свою роботу. Я думаю, ми з цією задачею справились і справляємося, в чому змогли убедитися во вторник іноземні журналісти. Сіті прокинуті. Кладка кирпичная закончена, внутренние работы начались, отделочные. Перешли к долгожданному, вот нам уже ждали проект, как вы видите, сзади вас находится административное здание, котлован вырыт, все залито. Кровля тоже на выходе, кровля практически закончена. Все побачене закордонними журналістами з дуже серйозних європейських видань дуже вразило їх. У своїх матеріалах вже по закінченню екскурсії схвальні відгуки лунали від усюди. Кореспонденти Daily Telegraph у своїх статтях захоплюються харизмою Олександра Ярославського, а журналісти Associated Press вражаються роботою та витримкою головного інвестора Харкова, цитуючи його на своїх шпальтах в інтернеті. Отже, тепер темпи будівництва харківських об'єктів стали ще вищими. І тепер у цьому пересвідчились не тільки вітчизняні акули пера, але й зарубіжні. Харків показав себе з найкращого боку і вже чекає, не дочекається літа 2012 року, коли його гостинність оцінять і футбольні зірки. Новий пасажирський термінал протестовано. Подібний захід вже вдруге проходить у міжнародному аеропорті Харків у рамках підготовки до проведення чемпіонату Європи. Перший у вигляді репетиції провели близько місяця тому. Другий такий захід пройшов рівно за рік до початку чемпіонату Європи, а спостерігали за ним почесні гості. Як то головний інвестор та координатор підготовки Харкова до Євро Олександр Ярославський, директор турніру в Україні Маркіян Лубківський та віце-прем'єр-міністр інфраструктури України Борис Колесніков. Таке мероприятие, як тестування, це вперше не тільки в Україні, але й учасниць чемпіонату. Тобто і в Польщі такого тестування теж не проводилось, хоча у них є нові термінали почти во всіх аеропортах. Ми сьогодні в натуральному, как бы в режиме, в реальном режиме времени, включая регулярный рейс на Вену, мы протестировали аэропорт в том режиме, в котором он будет работать на период проведения Евро-2012. Предварительные оценки пока положительные, хорошие, мы успеваем. И я думаю, результати статистичних даних підтвердять нашу способність 1300 пасажирів в час. У першому подібному заході на теренах України та Польщі взяли участь 1300 студентів харківських вищих учбових закладів. Саме стільки і становить пропускна спроможність нового терміналу на годину. Також допомагали так званим пасажирам вчасно та без усіляких проблем пройти усі рівні контролю і волонтери, які під час Євроформу відіграватимуть дуже важливу організаційну роль. Моя функция стоять на регистрации и заполнять такой хронометрический лист, писать время начала потока и окончания, когда будет простой, записывать это время, сколько человек прошло за один рейс. Об 11 ранку студентська молодь потроху почала збиратися біля станції метро «Метробудівників», а вже о 12-й всі дружно сіли в автобуси та поїхали до місця призначення. Цей етап також важливий у процесі тестування, адже цим визначається необхідна кількість місць для паркування автобусів на привокзальній території та деякі організаційні моменти по пересуванню містом великої кількості футбольних фанатів. Загалом тестування пройшло вдало, про що свідчать схвальні відгуки не тільки організаторів, але й почесних гостей. По крайней мере, со стороны авиационных властей все остались довольны. С таможней надо работать. Вот, по сути дела, все. Возьмем всю статистику, возьмем хронометраж у старших волонтеров, хронометраж у волонтеров обычных, которые стояли на регистрации, на стойках паспортного контроля. Все посчитаем. Но на вылет мы сработали быстрее, чем запланировано, поэтому в общем у нас как бы те в 2 часа мы уложились, которые планировали на проведение тестирования на самом терминале. Сейчас студентов всех забрали из терминала, вывозят на фан-зону, вывозят на стадион. Транспортное сообщение тоже отрабатывается.
можна зробити вже попередні висновки, що воно пройшло успішно, хоча ми ще очікуємо і офіційних результатів від Харківського аеропорту. Але хочу сказати і подякувати організаторам цієї акції, Харківському аеропорту, за те, що вдалося в реальному часі, за реальних умов протестувати пропускну спроможність Харківського аеропорту. Ну, во всякому випадку, видно було улыбки на їх лицах. Що ж до загальної готовності повітряних воріт Харкова до майбутнього Євро, Олександр Ярославський зазначив, що все робиться своєчасно та буде закінчено у намічені строки. Ну, ми йдемо в динаміці, ми йдемо в строках, ми повністю все закінчимо. Те, що я пообіцяв, все буде зроблено. Тож всі, хто 8 червня побував у повітряній гавані Харкова, побачили, що готується вона швидко та ретельно у всіх аспектах. Ну, а за словами Бориса Колеснікова, Харківський регіон демонструє дуже високі темпи підготовки до проведення такого масштабного футбольного змагання.